все, пішли. Дмитро. Привіт. Власне, друзі, ми на вулиці Михайлівській. Тут пластуни відкривають свій пластовий рік. Вони тут багато чого понаставляли. Палатки вони, як бачите, понаставляли. І зараз вони збираються. Давайте вам покажемо. Всі, хто долучився до нас, друзі, нагадаємо, у Житомирі пластуни відкривають свій рік, так званий. А от в місті Житомирі, от вони зараз зібрались, такі однострої. Зараз буде підняття прапору. Ось такий в них саморобний флагшток. Як бачите. І зараз будуть відкривати пластовий рік і піднімати український стяг. Ось, подивіться. В таких гарних одностроях. Навіть маленькі пластуни. Погода не зовсім, але вони молодці. Для них це насправді не проблема. Вони постійно в лісі, постійно займаються в таборах. От вони зараз прив'язують прапор і будуть його піднімати на флагшток. Хто долучився, та подивіться, ось такий флагшток, дерев'яний прям, величезний. Тільки що пластуни виконали свій гімн. Нагадаю, хто долучився, ми на Михайлівській у Житомирі. Тут пластуни відкривають свій рік. От вони зібрались в однострої. Навіть бачите, такі маленькі пластуни. Погода їх не злякала, молодці. Сьогодні заплановано у них ряд заходів на Михайлівській. Тому, хто є, має можливість, приходьте подивитись. Як бачите, позаду вони вже виставили намети. Будуть виконувати пісні. Можливо, ми ще з кимось поспілкуємося, нам хтось детальніше розкаже. 16:00, 18:30 закриття. Ну ось так. 18:30, 20:00 банкет.
Тобто до 18 в них офіційні будуть заходи, а з 18.30 до 20 в них буде ватра. Так що весь вечір сьогодні вони пластуни займають на Михайлівській, тому долучайтесь. Давайте я вам покажу житомирських пластунів. Ось такі гарні, молоді дівчата та хлопці. Геть-діти, це всі наші житомирські пластуни. Струн! О! О! Дано, підписали. Комендант. Старший пластун, прихильник, друг, тур. Дубове листя, висол. Старший пластун та прихильниця, подруга, стріла. Світу, глянь! Скоп! Ось у них певна розмова, але це певні пластовські свої ж штуки, я скажу так. Стоп! Розкір! Ось тільки що в них таке урочисте зібрання, вони виконали свій гімн. Як бачите, на такий саморобний флагшток підняли прапор. Друзі, а ми розпочинаємо наш захід відкриття 15-го року. Запрошуємо всіх на наше таборове містечко. Тут у нас будуть діяти такі локації, як фотозона, майстер-клас з мандрівництва. Ви зможете також пограти в настільні ігри, насолодитися теплим чаєм, поплести браслети і загалом добре провести час. Запрошуємо всіх. Ось так ви почули, що сьогодні буде. Пластуни у місті Житомирі на Михайлівській зібрались відзначати відкриття року. Це, так би мовити, їхній навчальний рік. Вони збираються тут, показують те, що вони, власне, за рік зробили, розповідають. Ну і, звичайно, по їхній традиції вони там, як ви чули, будуть і в наметах там якісь конкурси, і грати, і потім ще й ватру проведуть. Ось. До речі, хто не знає, напередодні, як ви знаєте, напередодні Володимир Зеленський не підписав та відправив назад закон про визнання пласту. Пласту більше 100 років. Ось подивіться, відомі пластуни, хто був. Так, і Ольжич наш був пластуном. Гузар, багато упівців. До речі, хто дивиться серіал «Вікінги», то головна героїня Кетрін Вінник, вона теж, друзі, була в пласті. Давайте пройдемось по наметовому містечку, я просто вам покажу, що тут є. От фотозона, фотозона, аби сфотографуватись. От бачите, вже ось лук. Тут вже житомиряни прийшли фотографуватись, вон бачите, відразу для інстаграма. Тут можна потримати різні предмети пластові, як бачите, тут їхні однострої, я бачу каструлі, з якими вони ходять. Їхні кепки. Ось дівчата з таким луком. Так, тут гра. Тут зараз... Ага. Це мега-класні браслети, які зробили пластуни власними руками. І, я так розумію, будуть робити і далі. Ось такі. Так що хто десь поблизу, приходьте, зможете отримати такий браслетик. Можна буде його потім отримати, чи як? Це треба купляти. Купляти, не питання. Можете придбати, да, і підтримати пластунів, в принципі, да. Нагадаю, ми на Михайлівській у Житомирі, тут розпочався пластовий рік. Пластуни підняли такий на саморобний флагшток прапор, поставили намети. Давайте пройдемось. Хто хоче відчути дух пласту, відчути те, чим вони займаються, можливо, навіть долучитись, будь ласка. Ось дивіться, навіть такі маленькі пластуни. Тут теж вони щось будуть зараз робити. Певно, маленькі пластуни готують якусь гру.
хай готують поки. Давайте перейдемось далі. Покажу ось їхні знаряддя. Ну, звичайно, пластуни постійно в походах, вони тренуються. Окрім патріотичного виховання, вони ще й займаються таким фізичним здоров'ям, з фізичним видами, аби закаляти не тільки дух, а й тіло. Тут бачите, всі стандартні речі, все, що потрібно для походу. Ось відкрита палатка, хто хоче, будь ласка, підходьте. Грає музика, друзі, грає музика, ми у Житомирі на Михайлівській, тут пластуни, власне, розпочинають свій рік. До речі, тут уже і смаколики підійшли. Хто хоче, може придбати каву і спробувати відомі пластунські коржики, чи як вони там, печиво їхнє, до речі, відоме. Це те, що от ви можете купити, ярмарок невеликий. Давайте подивимося, що в них є. Тертий пиріг, вівсяне печиво, зефір. Ну, власне, різні смаколики, які ви можете спробувати, прийшовши на Михайлівську. Ось так, пластуни мами з дітьми. Вже підростає майбутній пластун, так? Так, у нього тут намальовано, що він маленьке пластове пташатко. Ага, оце пташатко. Ну все. Вітер сьогодні. Привіт, привіт. А, ось вони почали вже тут бігати, доганяти, грати в ру, я їм заважаю. Ага. Вітер у нас тут, звичайно, не зовсім така погода сприятлива, але це нікого не зупиняє ганяти тут, грати в ігри. Це така гра, я тут не знаю, правда, її правила пластунівські, але, певно, треба ганяти і не розірвати руки. Хто розірвав скола, той, напевно, програв. А, вони от одного захищають, інші їх мають здоганяти. Така от гра для розвитку командного духу. Все. Пластунський квач, я б сказав, напевно, так. Бачу, і мене зараз спіймають, тут теж пластуни. А на одну секунду, скажи, це що за гра? Це гра «Квач, дай руку», так називається. Де в тому, що просто коли ловиш іншого, то утворюється змійка, наче в цій грі на телефоні. От і все. Тобто такий пластунський квач, я так і зрозумів. Так, так. Окей, окей. Ось так, я бачите, вгадав, насправді це пластунський квач, справді є. Ми на Михайлівській, тут розпочався пластовий рік. Пластуни на Михайлівській зібралися, аби відзначити свій рік. Купа ігор, вони планують потім тут концерти давати і ватру свою, тому хто в Житомирі, долучайтесь, приходьте. Ось хочу показати вам флагшток, тут нещодавно прапор вони підняли, друзі. Вони самі його зробили з дерева, як бачите. Тут є фотозона, бачите, можна фотографуватися для інстаграму. Так що приходьте, фотографуйтесь. Приходьте, підтримуйте Пласт. Нагадаю, що Володимир Зеленський відправив назад законопроект про визнання і державну підтримку Пласту, на жаль. Ось. Але пластуни не здаються, вони проводять далі свої табори і там просто заходи, аби нагадати і розповідати всім, хто вони такі, для чого вони існують. Скажу, що пласту більше 100 років, друзі, більше 100 років. Його створив в Україні син Івана Франка. Ну, один із тих, хто створив пласт у місті в Україні, да. Тому багато відомих пластунів, це і Бандера, і Шухевич, і Гузар. Хто знає, та власне, хто дивиться серіал «Вікінги», то Кетрін Вінник, одна з головних, Лагерта, так звана, та вона теж з України, точніше, батьки її родом з України, і вона була теж в пласті, друзі. Пласт має величезне коріння, і вони це
така єдина найбільша організація українська, яка спрямована на те, щоб виховувати майбутніх патріотів України. Які не тільки, але як бачите, вони не тільки духовно займаються, але і фізично таки загартовують тіло, тому що постійно в походах, от зараз розповідає. Якщо ви мандруєте пішки, є ваше взуття, є ваш дів на плечі. Дів на плечі – це ваш на плечі. Він має бути комфортний і зручний для того, щоб ви, коли його одягаєте на себе, ви не думали про те, як вам натирає до крові лямки, а про те, що вам комфортно зручно йти, і ви все в ньому несете. Дів на плечі має бути з лямками такими, бачите, які мають рівень комфорту відповідний. Це може бути січиста спинка для того, щоб прекрасно дихалося, коли спека, наприклад, щоб вам не парило спину. В нього ви вміщаєте всі речі, а взуття має бути комфортне. Для того, щоб ви не будете йти, ви не думали про те, як вас там позаліть різкують, а про те, що вам просто нормально і зручно. Взуття, відповідно, має бути з високою халявою для того, щоб закривати вам суглоби, щоб ви їх не вивертали. Що ви кладете все на плечі? На плечі ви кладете намет, який складається, він доволі компактний. Я зараз у них розкладені, я не покажу, який він складений, але умовно він десь 1,5-2 рази довший за оцей спальник. От спальники. До намету є кілька вимог. Тобто він має бути доволі 2-3 до 4 кг, щоб ви могли не вивести на суді. І так далі. Це, до речі, Захар, він очолює молодіжний пластовий центр у Житомирі. Зараз розповідає молодим хлопцям та дівчатам, як правильно ходити у похід. Тому що пластуни, як відомо, вони поціновувачі різних походів. От самі старі пластуни міста Житомира. Ми старі. Ми старші. Найстарші. Гаразд. Ми старші. Але бачиш, з новацьким знаменом. Ага. Ну, тих маленьких жовтих кусточок, які бігають там. Оце їхнє знамено. Знамено. Роя. Ройо-ківі. Ківі? Ківі. Це якесь американське, що? Ні, ну не американське. Ташенята. Ташенята, коротше. А що, власне, трошки, хто нас дивиться, і потім може дивитися, що тут саме? Трошки про ваш пласт. Про наш пласт, він не наш, він спільний. Житомирський, давай. Світовий. Він світовий. Чи світовий? Да. Та ну як, діти, ну фактично більшість цього всього організовували ЮНЕСКО, тому тут є якби ті інтеракції, які діти придумали самі, в більшості випадків, дають можливість відчути всякі такі моменти, там, пофотографуватися, пограти в ігри, поробити майстерки. От старші вже більше, Захар, зокрема, розказує про вже якісь там специфіку саме виживання і спорядження. От, він майстер в тому, власне. Ну, вечором буде ватра, на яку, так як всіх запрошуємо. Ось. А що там буде? Будете палити справжнє багаття? Да, ну, символічне багаття, як казав Захар. Якийсь концерт буде? Будуть співи українських пісень, саме українських, тобто без там... Золотих куполов, без Цоя, без руского шансона, да? Саме справжніх українських повстанських пісень, української традиції. Ну, ось трохи дощ іде, вас це не лякає. Нормально. Бачиш, я теж утеплився, власне. Кустку однострій вдягнув. Так що, друзі, теж одягайтесь тепліше і приходьте на Михайлівську. Тут пластуни, відкриває свій рік навчальний, показують про себе, розповідають про себе. Тут можна з'їсти, ще раз нагадаю, їхніх смаколиків, які вони самі зробили. Трохи музика гучно, сподіваюсь, ви чуєте. Ось дівчата пропонують придбати різні смачнющі всякі. Ось бачите, як прикольно вони організовані. Це стоп пластове печиво. Тобто це їхнє відоме пластове печиво, яке можна придбати і посмакувати, які пластуни зробили власними руками. Тут щось я бачу, теж відбувається. Давай. Тут роблять різні... А це що ви робите? Це будуть магніти на холодильник, такі пластуни, пластунка. Так. Ага, тобто ви можете зробити... Однострих такі ось. Така дівчинка, де мій хлопчик. Ще хлопчик. Клас, так що ви можете прийти, бачите, ще й зробити собі класну наліпку на холодильник від пластунів. Пластунку і пластуна повісити.
Правда, тут дощ, друзі, йде. Ірино, привіт. Також можна ще раз нагадати для вас зробити таку класну штуку на руку собі від пластунів. Та браслети, вони збирають кошти на намети. Привіт, хлопці. А також можна пофоткатись з різними речами від пластунів. Бачите, тут і каструлі, і однострій, і така рамка для інстаграму. Ось, друзі, тут навіть є справжній лук, такий пластунський, з якого вони, напевно, десь там стріляють. Одягнути їхній капелюх можна і класно провести, друзі, власний час. Нагадаю, ми на Михайлівській, друзі, тут пластуни відкрили свій рік. Вони показують фільми, я бачу, про свої, звучать українські пісні, невеличка фотозона, де Ольжич, Гузар, інші пластуни відомі. Давайте послухаємо музику. Сховалась від дощу. Запрошуємо всіх на Михайлівську. Ми сміло відійдемо за Україну і голови сховемо за землю. Ми сміло відійдемо за Русь святую. Ну що, друзі, власне, все, що могли вам показали, це треба бачити самим. Тому, хто в Житомирі, приходьте, долучайтесь на Михайлівську, пофоткайтесь, покуштуйте смаколиків, придбайте від пластунів їхні доробки, підтримайте пласт. А ми будемо завершувати нашу трансляцію. Отже, дякую. Тут до 8 вечора на Михайлівській пластуни будуть проводить свій захід. Все, всім дякую, хто дивився мою трансляцію. До наступних зустрічей в ефірі.